Краєм світу уночі при Господній присвічі хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі, йде в ніде в невороття, іде лелійно, як дитя, і жене його у спину сірий маятник життя, щоб не вештав уночі при Господній присвічі, щоб по світі не тинявся із янголом на плечі. Віє вітер вировий, виє ірод моровий, маятник все дужче бухка, стогне янгол ледь живий. А він іде і йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі, янголе, не впадь з плеча.